Всім доброго вечора! З вами канадський Марк. Знаєте, я завжди розповідав про те, як дійсно є. Про те, що наші люди розповідають, про те, що вони називають Канаду рабством для життя, деякі, про те, що деякі покинули Канаду, те, що люди жаліються на Канаду, про те, що в Канаді складно знайти роботу. І уявляєте, Канада не є ідеальна країна. Як бачите, але бачите, люди живуть в хатах, в будинках за 500 тисяч, за 600 тисяч, за мільйон, за 2 мільйона. І повірте, багато українців живуть в цій країні, і багато українців не бідують, і більшості українців задоволені цією країною. Але новоприбулі, які приїхали в Канаду, вони отримали такий шанс, про який багато з них мріяло. І ця віза, віза КОЕД, була найлегшою фактично візою за всю історію міграції Канади. І багато людей подалися на цю візу, і багато людей приїхало, і вони думали, я не знаю, що вони думали. Вони думали, що вони приїдуть і будуть сидіти на соціальних виплатах, що Канада буде тримати всіх, водити за ручку, що Канада – це країна, де ви будете приходити до роботодавців і розповідати, які всі розумні, які хто був директор колись десь. Нікого це не обходить. Тут, знаєте, стільки таких, як ви, тут повно таких іммігрантів ходить, і тому в Канаді потрібно працювати, в Канаді потрібно мати свою ціль. І я завжди розповідав про це все, бо я не хотів просто, щоб люди приїхали сюди і думали, що тут якийсь рай, наприклад. Але в мене така думка недавно прийшла і зайшла мені в голову про те, що я дуже так ніколи не розповідав вам, дорогі мої глядачі, що я дійсно думаю про цю країну. Чи я би, можливо, покинув цю країну? Чи ця країна дійсно така погана, наприклад, для людини, яка має паспорт, для людини, яка має освіту, для людини, яка знає англійську мову? Чи дійсно ця країна вже до такої степені така діра, як більшості людей, українців, новоприбулих, назвали її? Мені просто цікаво, і я думаю, вам цікаво. Тому додивіться цей відеоролик до кінця, щоб ви не пропустили абсолютно ніякої такої інформації, бо таких відеороликів немає дуже багато. Навіть люди, які довго живуть в Канаді, вони, знаєте, тримають таку нейтральну позицію, не дуже хочуть розповідати про погані сторони або про дуже добрі. А так посередині говорять, що ніби добре всім, але і не добре. Обов'язково не забудьте залишити вподобайку цьому відео, якщо вам подобається моя робота. Та також не забудьте підписатися на канал або перевірити, чи ваша підписка є далі зареєстрована, бо дуже часто YouTube викидає ваші підписки, якщо ви не дивитеся довго відео, або можливо ви думаєте, або не було ваш часу, ви підписалися, потім повертаєтеся, а ваша підписка вже абсолютно недійсна. Тому перевірте, якщо ви мене підтримуєте і підтримуєте україномовний контент, я буду вам дуже сильно вдячний. Я не один раз розповідав ще давно і говорив про те, друзі, дорогі іммігранти, новоприбулі, ви не думайте, що Канада буде вас тут дуже сильно чекати і що ви їдете на якийсь курорт і тут будете заробляти абсолютно класні гроші і у вас буде гарне та легке життя. Ні, Канаді потрібно пожити принаймні мінімум рік, мінімум 2 роки, щоб зрозуміти цю країну, щоб зрозуміти, чи вона підходить для вас, тому що Канада така сама країна, як і інша країна, яка може комусь не підійти. Єдиний великий плюс про Канаду для іммігрантів, що тут немає такої величезної дискримінації, як в інших країнах, і тут ви себе будете почувати досить вільно і досить класно, і будете себе почувати як в себе вдома. Не так, як в себе вдома на батьківщині, але досить близько до цього, тому що дуже багато українців тут поважають і знають, що українці розбудували Канаду, розчистили всі ці поля для теперішніх фермерів, і тому українці справді мають велику повагу на канадській землі. Що я можу сказати про Канаду в загальному? Канада є класна країна, повірте мені. Якщо ви себе тут знайдете, якщо ви себе захочете тут знайти, якщо ви виберете правильне місто, правильну провінцію і правильну професію, то тут жити не так і погано. Я, наприклад, в загальному думав колись, можливо, переїхати в якусь країну, але я не думав, щоб покидати Канаду. Я думав переїхати, просто пожити в якійсь країні деякий час. Бо Канада – класна країна. Я був в багатьох європейських країнах. Я їздив по багатьох вже штатах, в Сполучених Штатах Америки. Я був по Канаді, я був в Мексиці, я був в Кубі. Я бачив, як живуть люди. Повірте мені, я був в Польщі. Я бачив, яке життя в Польщі. Розумієте? І кожен раз, як я приїжджав назад в Канаду, я розумів, що Канада – класна країна, що в Канаді дбають за своїх людей, за своїх
співвітчизників. І це справді дуже приємно і важливо для кожного громадянина, що уряд дбає за своїх громадян. І якщо ви не лінивий в Канаді, якщо ви дійсно хочете чогось, то ви то будете мати. Головне не бути лінивим, головне не перебирати і головне не боятися свої ручки вимазати в болото. У мене персонально ніколи не було таких думок, щоб дійсно покинути цю країну назавжди. І в моєї сім'ї не було таких думок, щоб покинути цю країну назавжди. Тому що треба зрозуміти, що якщо ви щось хочете добитися в чужій країні, а чужа країна – це абсолютно все нове, і ніхто просто так не буде вам все на блюдочку приносити. Тут потрібно отримати освіту, тут потрібно знати англійську мову, і тоді у вас почнуться відкриватися помаленьку двері. Але я забув, багато українців розповідають про те, що вони страшні знавці англійської мови, знаєте. А потім, коли чуєш, як вони спілкуються з помилками, пишуть з помилками, то я не дивуюся, що їх ніхто на роботу чесно не бере. Звісно, тут важко знайти роботу, але де зараз легко знайти роботу? Зараз конкуренція в всьому світі зросла, ціни в всьому світі зросли, і не тільки одна Канада зараз дорога стала. І тому я завжди говорю про те, що Канада зачиняється для людей, які хотіли легко потрапити в цю країну, і, на жаль, вони не будуть здавати іспити, і просто так тепер в Канаду не буде легко потрапити. Тому що Канада вже трошки зменшує цю імміграцію, цю імміграційну хвилю, тому що в Канаді зараз теж є свої проблеми, і Канаді треба почати абсолютно зміцнювати свою економіку та покращувати рівень життя для своїх громадян. Але якщо, я ще раз підкреслюю, якщо ви чогось дуже сильно хочете, і головне, якщо ви молодий чи молода сім'я, приїдете сюди навіть зараз, то ви собі дасте раду. Якщо ви приїжджаєте вже, звісно, в старшому віці, після 45 років, то це не дуже легка країна для початку. Але це ніде вам не буде легко, повірте. І такі люди завжди будуть себе шукати по всьому світу і так і себе і не знайдуть. Може, і хтось і знайде, але багато з них себе не знаходять в кінці дня. Тому що потрібно рано чи пізно падати, потрібно рано чи пізно розуміти про те, що кому ви потрібні, якщо українці не хочуть повертатися назад в Україну, то десь потрібно падати і десь потрібно робити цей важливий вибір для себе. Але я вам хочу сказати одне, що Канада досить комфортна країна. За 19 років життя в цій країні я відчуваю, що уряд дбає за людей. Я відчуваю, що я маю можливість, що все в моїх руках, як моя історія буде, можна так сказати, писатися чи розписуватися в моїх щоденниках. І я не залежу, як то кажуть, від інших людей або від когось іншого. Це все залежить тільки від мене, від того, яке в мене серце, які в мене руки, чи я дійсно хочу щось добитися. І спочатку буде важко, але деякі люди щось думають, що вони дуже розумні, і вони не будуть ніде працювати на поганих роботах, що вони зразу їм мусять дати лікаря. Ну як можуть вам дати лікаря чи адвоката, якщо вам потрібно знати, по-перше, всю термінологію дуже міцно і сильно, і також вам потрібна освіта, і деколи нас в Україні взагалі купують цю освіту. Тут в Канаді ви не купите освіту, тут треба цю освіту самому отримати завдяки своїй голові і попотіти конкретно. Тому, друзі, нова країна, нові правила, треба по них жити, треба розуміти, якщо вона не для вас ця країна, то вас ніхто тут не тримає. А якщо вона для вас, то працюйте, не здавайтеся, і ви доб'єтеся то своїх вершин, тому що всі, хто не здається, добиваються абсолютно всього в цьому світі. Надіюся, що це відео вийшло цікаве, інформативне. І саме головне, що я вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.